Тим часом дві українські пенсіонерки з Івано-Франківщини та Києва придбали два дрони камікадзе для 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Про це повідомила Рожнятівська селищна рада, що в Івано-Франківській області. Як зазначається, жителька Рожнятова Людмила Скубрієва та її родичка з Києва Галина Гіль придбали два дрони камікадзе для Збройних сил України. Гроші для цього жінки назбирали із власної пенсії – майже по 20 тисяч гривень кожна. Такий внесок захоплює і надихає, додає віри в перемогу, зазначили у селищі.